Скандальна історія розпочалася ще наприкінці весни. Мешканці будинку номер 34/1 на Тернопільській розповідають, одна з їхніх сусідок взяла в оренду неподалік від багатоповерхівки 600 квадратних метрів, начебто під будівництво офісу. Потім, зі слів людей, підприємство-забудовник надало орендаторці дозвіл на зведення багатоповерхівки, яке мало проводитися у тому числі і на прибудинковій території. Обурені мешканці стверджують, необхідних зборів, які надають дозвіл на здійснення робіт, проведено не було. В той же час представники компанії-забудовника запевняють, збори проведені, і на це є підтверджуючі документи. Хто підписувався, що тут дає згоду на забудову 9-поверхового будинку? Ніхто не підписував. Ваша ініціатива з забудовником. Зараз. Її підписи там є. Я ж за ці дерева. Для вирішення конфлікту містяни звернулися до міської ради. Кажуть, аби розірвати сумнозвісний договір оренди. Крім того, люди вимагають заборонити будь-яке будівництво на цій території. Представники міської влади пообіцяли з'ясувати ситуацію. Ми, відповідно, приїхали, реєструється громадське для на розгляді земельної комісії по подальшому на сесії ради. Найдемо порушення, якщо вони мають місце, будівництва тут ніякого не буде. Ось все, що я можу пояснити. Які ви рішення приймете, це ваше право. И с этим вопросом вы имеете право через своего депутата, через депутатов городского совета обращаться и к местному главе, и к депутатам городского совета для того, чтобы они вас услышали и приняли решение так, как вы считаете нужным. Отже, питання, чи буде новий багатоповерхівці неподалік від будинку номер 34/1 на вулиці Тернопільській, планують вирішити під час чергової сесії Хмельницької міської ради 15 липня.